Вкотре зросли ціни на компослуги. Обігрівати житло сьогодні – справжнє задоволення. Вже варто замислитись над тим, як зекономити і не замерзнути. Один з варіантів – утеплення фасадів будинків. Завдяки цьому можна заощадити не одну тисячу гривень – узимку на обігріві, влітку на кондиціонуванні. Цим методом вирішив скористатися і пан Євген. Зимовий період у мене виходило від 200 до 400 кубів, в залежності від зовнішньої температури. Так, сподіваюся, зараз буде набагато економніше. Минулу зиму в мене виходило від 700 до 1,5 тисячі гривень за газ за місяць. Про такий спосіб заощаджувати пан Євген довідався від колег по роботі. Чоловік впевнений, що утеплення точно окупиться. Я сам працюю в будівництві, тому я знаю, що то доречне рішення утеплювати фасад. Декотрі знайомі, навіть які утеплювалися, кажуть, що набагато суттєва економія по витратам на теплопостачання. У ефективності методу переконує пан Олексій. Каже, всі матеріали екологічно чисті та пожежостійкі. А ще цей метод захищає від цвілі. З сучасними тарифами, які є, вони просто банально перестали топити. Будинки не топляться. Людей просто немає грошей, щоб платити за електрику та опалення. І тому стіни вдома в зимний, осінній, весняний період вони не прогріваються, вони дуже холодні. А коли вони холодні, це значить там буде осідати конденсат, а це конденсат, волога, це класне середовище для грибка і плісні. Тому дві категорії – утеплитись, позбавитись грибка та пліснєвої. Вартість утеплення залежить від об'єму робіт. Ціна коливається від 300 до 1000 доларів. Однак пан Олексій додає, що ці кошти окупляться вже за один сезон. У маленьких двокімнатних, однокімнатних дуже мало. Тому, в принципі, от двокімнатні квартири з двома вікошками – це порядок 300-400 доларів в залежності від утеплителя. А великі квартири можуть набігати і тисячі доларів. При старих тарифах це окупалось десь приблизно два сезони. Два отаплювальних сезони ви заплатили, за два отаплювальних сезони це окупається. Тобто всі інші сезони ви вже лише економите в плюс-плюс-плюс. При нових тарифах, я думаю, ми так вже прикинули, що за один сезон, тобто вигідніше зараз утеплитись. Ужгородці досі обігрівають свої оселі електричними приладами чи газом. Але є ті, хто вже серйозно замислюється над утепленням. Електроопалення. 350 до 500 максимум, коли дуже холодний місяць, гривень на місяць. Думаю, що краще б було, якби утеплили, менше б було треба використовувати. Орієнтовно, на даний час, от скільки буде влітати? 1500. А можна ви чули про ефективність утеплення зовнішнього фасаду будинку? У нас кирпичний дім, нема смисла. Тому що от така от стіна 60-ка. Ну, опалюється центральним опаленням, але в мене завжди відкрито віндус, тобто окно. А що я можу зробити? Я ж не можу його перекрити. А що я опалюю, невідомо що. Наш будинок обладнаний електроплитами, тому ми платимо до подорожчання, здається, 63 копійки за кіловат, понад 500. Ми говоримо про те, що у нашому будинку створений ОСББ, і одним із пріоритетних завдань нашого будинкового комітету, раніше він був нині об'єднання співвласників, ми, звичайно, думаємо над цим питанням. Це та система, яка може нам трішки допомогти заощадити. Позитивно. Варто додати, держава передбачає кредитування енергозбереження і третину коштів вартості утеплення повертає.